Вперше на Херсонщині учні, вчителі, батьки та гості останнього дзвоника на урочистій лінійці УЗОШ номер 47 стали свідками випуску спеціалізованого спортивного футбольного класу. Неодноразові переможці чемпіонатів міста, області, одні з кращих представників дитячо-юнацької футбольної ліги України, вихованці Сергія Каштеляна, команда Херсон 47 ДЮСШ номер 3 йде у доросле життя. Про все докладніше дивіться далі. Сьогоднішнього травневого ранку юні футболісти команди «Херсон-47 ДЮСШ-3» замість футбольної форми вдягли костюми та краватки. Цього дня вони знову чують вітання на свою адресу. Тільки цього разу не за успішну гру чи то здобуте чемпіонство, а через те, що травень 2014-го став для них випускним. Про вдалий експеримент загальноосвітньої школи номер 47 директор Тетяна Галкун щодо створення спеціалізованих спортивних класів зайвий раз говорити не потрібно. Усі небайдужі люди до спорту, а особливо футболу, вже неодноразово чули у випусках нашої програми про успіхи вихованців Федора Кузьменка та Сергія Каштеляна. У цей день на урочистій лінійці на честь останнього дзвоника 47-ї школи ми в якості гостей вітаємо випускний клас. Вперше з стін нашої школи виходять гордість нашої школи. Це 11-й А-клас, наші футболісти. 6 років поспіль вони займалися спортом, прийшли до нас дуже маленькими в 5 клас. І разом із заняттями навчальними вони тренувалися двічі на день. Дуже велике навантаження було на учнів протягом цих років, але вони витримали. І результатом цього, цієї всієї спільної роботи разом із класними керівниками, разом із тренерами і педагогічним колективом, є те, що вони виграли турнір вищої ліги, футбольної ліги дитячо-юнацької України. Дружні учбові та вчительські колективи вітають своїх спортивних героїв. Вперше за останні багато років саме юнакам команди «Херсон-47» тренера Сергія Каштеляна було присвоєно перший спортивний розряд. Здавалося б, ще зовсім діти, та як багатьом відомо, мають за плечима численну кількість перемог у турнірах різного гатунку. Без сумніву, найкращі юні футболісти області. Саме завдяки зусиллям та відповідно не без допомоги спортсменів Сергія Каштеляна новий сезон вищої ліги дитячо-юнацької футбольної ліги України привітає нову команду учасника футболістів «Херсон-47» 47 під керівництвом Федора Кузьменка. Як вже говорилося, успішні виступи у ДЮФЛ, чемпіони молодіжних ігор Херсонщини з футболу, переможці футбольної спартакіади Херсона, нагород та відзнак не перелічити. Сьогодні спортсменам-випускникам, окрім заслужених футбольних нагород, вручають ще й інші призи та подарунки. Як запевняють нас викладачі та самі учні, вони зовсім не збираються завершувати свій футбольний розвиток. В подальшому їх чекають дебютні склади провідних клубів нашої батьківщини, а далі, відповідно, буде дорослий футбол. Завершують навчання у школі та не забувають про своїх наставників майбутні відомі гравці. Тим часом вчителі, так і тренерські колективи ЗОШ номер 47 не забувають підтримувати своїх вже колишніх вихованців та з радістю чекатимуть на нових учнів для здобуття нових знань та досягнення спортивних результатів. Хочу сказати велике спасибо школі, всім учителям, тренерам за те, що виховали наших дітей такими, які вони є. Ну і особливу благодарність тренерам і футбольній школі за те, що з нуля змогли побудувати таку команду, яка добивалась успіхів не тільки в Херсоні і області, а й во Львові, Ніколаєві, Одесі, можна продовжувати. Це дуже приємні були почуття. Ну, ми пережили дуже багато, тренувалися кожен день, два рази в день. Виграли останній рік хороші турніри, ну, доказали, що ми не зря тренувалися.